14 лютого «Молодий фронт» по традиції зладзив акцію під назвою «День любові». Сьогодні організатори вирішили не робити марафону від одної амбасади до іншої, а замість цього зладзили на площі Куба Колоса невеличку театральну дію. Просимо трішечку почекати, зараз ми зорганізуємося. Ви знаєте, було шмат прикладено спецслужбами висілків, щоб свято сьогоднішнє не відбулося. Тому пробачте за некоторую затримочку. Зараз давайте організуємо трошечки до такого, да? Сценку, почнемо перформанс наш і шість. Починалося все достатково безкривдно. Навіть міліціян з мегафоном, здавалося, грав свою роль у театралізованій постановці. Это частный перформанс. Можем выказать овации свои. Просьба разойтись. Злостный император заборонил людям жениться. Я всенародный император. Я обещаю этот указ. Пиши. С сегодняшнего дня забороняю людям жениться. Бо женитьба утримливает мужчину дома. А мужчина повинен служить у наших войсках. Ми не знайдемо свідера, який б нас обвінчав. Ну невже не знайдеться негодного, хто не погодиться з цим імператорським указом? Навіть коли є такий незгодний, він не зможе не послухати указу імператора. Перед двох нещасних закоханих ніхто не стане ризикувати своїм добробитом. Святий Валентин обвінчав закоханих, за що і був покараний катом у чорній масці. Поміж собою заповітом. В районі подземних пішкодних переходів. Проведення мітингу 14 февраля 2009 року на площі Куба Колоса запрещено. Убедительно просимо вас робити. Проведення мітингу 14 февраля текущого року на площі Куба Колоса Республіки Білорусь. Открилены почутцем годным, и не сгадать уже коли, придумал некто день любови, я еще не ведал, что тады. Что этот день растопит зиму, любовь и радость даст. Уважаемые граждане, что днем Святого Республики Беларусь о массовых мероприятиях в Республике Беларусь смешки, запрещено проведение массовых мероприятий на расстоянии менее 200 метров от станции метрополитена, а также в районе подземных пешеходных переходов. Проведение митинга 14 февраля 2008 года на площади Любите свою Беларусь! Убедительно просим... Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ситуація радикально змінилася тоді, коли удільники мітингу поспробували пройти шестим по проспекту Незалежності. На виході з площі Куба Колоса їх уже чекали люди у чорному. Ми вийшли сьогодні на центральній вулиці Білорусі, щоб сказати, що ми любимо свою батьківщину, що наша батьківщина – невід'ємна частина цивілізованої європейської землі народу. Некий час мітинговці стояли твар у твар зі спецназом, співаючи «Могутний Боже». Усі чекали, що спецназ просто почне витісняти людей з площі, але замість цього почалася брутальна зачистка. Уважаемые граждане, проведение митинга 14 февраля текущего года на площади Куба Колоса. Белорусь! Живе Белорусь! Живе Белорусь! Збивали і хлопців, і дівчин. Усі, хто траплявся під руку, ці під ногу. Заставлю людей! Заставлю людей!
Адмисловий мити спецназовця вбив Змітер Дашкевич, якого збивали бодай не більш жорстко, поваливши на землю. Ну, то, що ми бачили, це яскраве свідчення тому, наскільки білоруська влада бажає демократизувати наше громадство. Саме привоже, саме святочне і спокійне мероприємство у історії демократичних сил таким брутальним часом розганяється. І коли це відбувається в розгар так званого діалогу, лібералізації, ми можемо собі тільки уявити, що буде робити самообвіщений диктатор Білорусі, коли любі грошово-політичні гумні заходом скінчаться. Що вони робили з вами? Ну, збивали, ви бачите, всіх дітей, дівчат, хлопців. Видовочно, що їм дали загад збивати, тому що вони навіть не так сьогодні получили. Я за свою пам'ять не припомню такого обходження з акції «День Святого Валентина» за всі 13 років, як раді. Спецназовці гнали людей праз усю площу Якуба Колоса. І тільки на приступках метро була дадзеная команда спыніць развон. Відаць, побаяліся паўтарэнняў трагічных падзеяў на Немізе. Такога яшчэ не было, но это демонстравала ўлады сёння. Яшчэ раз паказваю, што няма ў краіне ніякай лібералізацыі, што гэта столькі фарс, што ўлада працягвае адбіваць моладзь, сужаць яе, пераследаваць палітычны матыў. Удзельніку шэсця Мікалая Дзімідзінку дасталося бадай не менш, чым Змітру Дашкевічу. Башка болит, спина. Так. Так, ну, какое чувание? Я сказал, что я чуваю. Чуваю, что Беларусь вернулась при привычным нормам. Как мы жили год тому, два года тому, никакой либерализации не маша, это показуха, что нас забирают, отпускают и все остальное, все это засталось показухой. Влада снова показала свой твар, снова разгоны на улице Менска, сбитие молоди и так дальше. Предполагаю, что в дальнейшем можно будет назирать то же самое, что мы назирали. Два, три, четыре, пять год тому. Натуральна, ні шэсця па праспекце Незалежнасці, ні запланаванага канцэрту на плошчы Свабоды не атрымалася. Як выявілася, сёлетняя палітычная лібералізацыя на дзень закаханых не распаўсюджваецца. Зрэшты, моладзь прысутнасці духу не губляла, і акцыя на дзень Святого Валянціна скончылася такі невялічкім феерверкам. Алесь Бондар для сайту nn.by, Менск.